пошив ексклюзивної речі лише для вас і для багатьох людей – це є виходом. Виходом з ситуації, подеколи навіть єдиним виходом. Тому що хочеться пошити під свою фігуру, підігнати так, як вам потрібно, і зробити це професійно. Саме з таким питанням звертаємось до нашої наступної гості. Це Наталія Старіна, швачка і кравчиня. Дуже раді бачити вас, пані Наталію, у нашій студії. Стільки речей принесли. Ми сьогодні зможемо розповісти і навіть дати декілька порад, як же підходити до індивідуального пошиву на вашу фігуру. Для вас лише. Да. Тож, які речі доводиться вам шити? Здравствуйте. Я бы хотела, конечно, сначала начать с благодарности вам за наше знакомство и встречу, потому что я сама просмотрела вот так свою жизнь и пришла к выводу, что этапы вот от швеи до кравчины и портной, вот так скажем, да, это все просматривалось в жизни, и благодаря, наверное, вот этой вот как бы встрече я это увидела, свой профессиональный личный рост как бы в этом. Потому что это чуть-чуть разные направления. Вот. А вот как раз швею я была в 15 лет, наверное, да. Вы все життя шили? Все життя, да. Ну, если да, сейчас 50, то это с 15 до 50, да. Ничего достаточно себе. Виглядаєте большой. Дуже гарно, я вам скажу. Спасибо большое. Пані Наталія, ніколи спасибо не скажеш. Большое, но це, мабуть, да, ще, знаєте, від того, що ви займаєтесь улюбленою справою. Да, да, я люблю это. Это, наверное, с детства. Причем я никогда даже не понимала, как это у кого-то из людей может не быть швейной машины в доме. Потому что все-таки я считаю, что эта способность передалась по наследству. Потому что бабушка занималась вот как бы индивидуальным пошивом. Это всегда полный дом людей. Вот. И самое интересное, что специализировалась она на свадебных платьях. Mm-hmm. Вот поэтому, когда она попросила меня первый раз, наверное, помочь ей, дала крой, не побоялась. И только вот вера ее в меня дала возможность, наверное, сесть, не побояться и сделать строчку первую. И к 20 годам я, наверное, уже могла полноценно садиться и собирать полностью свадебное платье. Ничего себе. Да, весільня, да. Сукна – це теж дуже відповідальна задача. Очень, для будь-якої кравчині і для швачки. Для швачки, людей, так. Да, і люди готовяться, це важливе событие. Вот. І треба ще продумати дизайн, мабуть, так? Це да, перше, обязательно. На що звертають увагу. Вот, чому я говорю, що проявляется, вот как бы это интересно, когда проявляется в твоей профессии всего по чуть-чуть. То есть и дизайнерские моменты, когда можно и откорректировать, и помочь с выбором чего-то. Но в основном, вы знаете, я все равно держу как бы ориентир на то, что, чтобы не навязывать своих идей своим заказчикам и клиентам. Потому что я больше хочу исполнить их мечту, вот, чтобы это воплотить ее в жизни, в изделие в каком-то. А свои идеи, это я вот могу там сделать... У вас есть, да, своя линия, да, линия, да, пошиву. И ось так вона виглядає. Дуже гарні літні вбрання. Тут є маечки, футболочки, да, да, шортики різні, гарні, чорні, такі помаранчеві колір, білий. О, там далі я бачу ще такі гарні туніки у вас висять. Да, туніки, угу, да, і кружевні, і більш такі шовкові. Тобто для літа ви використовуєте ось такий зручний наряд. Да. Яка концепція вашого одягу? Я вам хочу сказати, що, наверное, основне, от коли ти влюбляєшся в море, ну, наприклад, да, от я увидела і понимаю, от приходять якісь світлі мислі, і перша мисль була іменно, чому б не зробити уютний і комфортний відпочинок, от іменно для відпочинку, тобто це літня колекція для відпочинку. І я поняла, что необходимо, допустим, несколько сарафанов иметь, там, брючный костюм с топом, футболки обязательно, майки, что-то там, футболка с шортами. То есть это как бы необходимые вещи, которые, ну, пригодятся реально на отдыхе. И я, конечно же, всегда предлагаю и клиентам, там, веду свою страницу в Инстаграм. Вот, и если кому-то по душе мои идеи, вот, пожалуйста, я готова их... Угу. Виконати, да, бажання, да, ваше, да, так? Да, да, ну, да, насправді, да. Швачка – це така людина, якій довіряють. От, да, приходять і знають, що вона знає усі недоліки. Недоліки вашої фігури. Да. Знає, де ще там прищібнути, де ще, можливо, виділити, а щось і приховати. І це дуже важливо, коли швачка вгадує ваші бажання. Ой, да, ви знаєте, це дійсно дуже важливо, тому що тут вже полагаєшся на внутрішню інтуїцію.
Вот, потому что ты начинаешь подсказывать человеку и понимаешь, какие-то даешь рекомендации. Бывают, прислушиваются. Очень важный момент, когда найти своего человека, чтобы вот эта вот как бы настройка, да, друг на друга, она была важна очень. Вот. И тогда, конечно, есть полное взаимопонимание. Вы знаете, и тогда легко это все икрой делается, и сборка на примерку, и сама примерка, и человек счастлив, и я счастлива, потому что это вот как на одном дыхании. Вот это именно качество доверия, да. На вас така дуже гарна сукня, да. Це ваш пошив, да, індивідуальний. Да, да, да. Такий виділений рукав, і ми можемо ближче подивитися на ту, да, сукню. Можемо. Вона така цікава, є з одного боку акцент, з іншого боку вона більш така сучасна, і ми знаємо, що такі сукні зараз в тренді, вони дуже модні. Да, ви, да, дивитесь, поглядаєте, мабуть, як дизайнери ставляться, конечно, до, да, сезону, що вони пропонують. Да, обов'язательно, і, да, я бачу, що і ваші особисті такі побажання теж присутні тут. Да, конечно же, потому что, ну, вот я пытаюсь тоже платье, вот есть, знаете, вот как вечернее платье я делаю, я считаю, что это такие праздничные, можно сказать, одноразовая вещь, да, а вот на мне наряд, я считаю, что это как коктейльный вариант, то есть, по большому счету, я могу его одеть вот как на встречу, но точно так же я могу сменить аксессуары, да, и пойти уже там в кафе или на праздник, на какой-то, на Новый год, в конце концов, и я тоже буду выглядеть, ну, стильно и красиво. А перья вас... просто, а ну, перья сейчас очень гарно. Модно, да. Ну, поэтому... дуже гарно. Оно... Наталья, а скажите, а чи можете вы запропонувати новорічне вбрання? От зараз и Різдво, и Новый рік, наближаються свята, и люди за тиждень якраз хочуть все. Встигнути, да, зробити якусь таку сукню, неймовірний образ, похвалитися перед друзями, можливо, собі, щоб було комфортно, щоб зробити бути фото і, да, гарно виглядати, і щоб запам'яталося. Тож, який наряд треба? Ви знаєте, різний наряд. От можна просто... Зараз дуже багато пайеточних, да, тканей, які використовують. Вот, потом вот... Це така, да, така сукня може бути, да, так? Вот пайетки, коли розрез, тут... Да, дуже, угу, красивий. А, тут є ще... Вона, мабуть, на фігурі буде взагалі дуже гарною. Дуже красива, угу, да. А тут довжина така, знаєте, як ніби дуже довга сукня. Шлейф такий трошки є? Ні, ви знаєте, ні. Це, а, та, довга дівчина. Да, на вищий, да, вищий рост. І каблук обов'язково всі ж одягають, угу, на праздник. Это... А я зараз покажу ще это, один, да, наряд. Вишивку, да, подивіться, вишивку, як гарно виглядає така сукня. Ось ми просто її зараз змінимо і покажемо вам, як може виглядати ось такий наряд, який на одне плече, да, да, вдягається. Да, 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 да. Рукав такий з розрізом. А ого, який рукав, да, нічого вот собі, так, широкий такий. Це просто дуже ексклюзивна річ. Мабуть, да, можна в театр чи кудись. Чесно говоря, да, це ексклюзивно. Це можна і на свадьбу, як би, свідетелям. Угу. Вот, и если у вас какое-то торжество, вы там юбилей, например, дуже, да, гарна, и вы сукня, хотите выглядеть, угу, очень красиво. Вот есть варианты, вот как из шелка платье, вот из, кстати, вот пайетка, ведь она тоже разная бывает, это натуральная кожа. Шкіра. Ви теж працюєте з натуральними тканинами, так? Зі шкірою дуже часто. Зі шкірою, наверное, якщо це, як би, ізделя повністю брюки, в ремонт. Ремонт, да, я можу відремонтувати, зробити. Це просто, ну, я дійсно перший раз, наверное, встретила, коли пайетка сама, не блестяща, а кожана. І це, ну, дуже цікаво. Хоча, от, теж його одягти можна і під каблук, і під сапог, і буде дуже красиво. Дуже гарна сукня, да, до речі, вона така і ексклюзивна, і водночас час вона може бути і повсякденною, да, якщо, да, до неї правильно поставитись. Абсолютно, і вдягнути, да, те, що потрібно до неї, то вона теж буде непогано виглядати. І ще отаке гарна, ой, сукня, да, зараз покажу, да, її, теж, теж ексклюзивна річ, ми бачимо, що вона чорна з червоним, такий акцент з боку, да, гіпюр, ось, да, якраз цвіт. Так виглядає ця сукня, просто неймовірно гарна і дуже добротно зроблена. Є дуже охайні шовчики і гудзики, і багато дуже акцентів, і рукава. Тобто такі речі, їх можна навіть довго дивитись на них, і не просто носити, а дивитися, як вони зроблені. Скільки часу ви витрачаєте на пошив однієї сукні?
Ну, если такая, эксклюзивная. Вы знаете, я думаю, что это день-два именно конкретно на работу с изделием. Потому что нужно еще брать зазор, вот как бы, когда клиент может прийти. То есть это мы согласовываем. Но всегда это, опять-таки, я делаю, например, крой, да, ложу ткань, и я всегда слушаю свою интуицию. Я вот могу начертить это все, да, посмотреть. Я могу даже пойти чай попить или кофе, чтобы потом свежим взглядом взглянуть и понимаю, мне нравится это, гармонично ли это сложено. И вот, и если все в порядке, я беру ножницы, начинаю делать крой, потом сборка, примерка, ну и на изготовление день-два. Вот. Дуже швидко, до речі, я вам скажу. Ну, кажуть, 7 разів відмір і один відріж. Чи ви це вже в своїй практиці з'ясували для себе остаточно? Так, обов'язково, так, це треба ж. Буває, навіть прогулятися можу вийти. От просто по свіжому воздуху заходиш, смотриш і думаєш, боже мій, як це все, ну, красиво, либо ти підходиш і починаєш щось поправляти. А якщо буває, там рисунок треба совмістити. Тобто починаєш, знаєте, як я где-то прочитала, вот портной становится тот, кто умеет думать. Вот, и сначала ты думаешь, потом режешь, потом собираешь и отдаешь уже клиенту готовое изделие, и все счастливы. Чи бывало таке, коли от людина не дуже задоволеною залишалась? От від чого це залежить? От задоволеність або ні? Вы знаете, был у меня такой момент, причем совершенно недавно. Девушка, да, померила платье, женщина, я бы так сказала, и все было хорошо, прекрасно на примерке, а вот когда через 2 часа звонок, мне не нравится, спина как-то так стоит парусником, и то есть столько было, как бы, что я даже не понимала, о каком платье речь идет. И, честно говоря, я, наверное, тогда говорю, подождите, вы же меня просили сделать копию вашего платья, где вы уточняли, что вы, выточка должна быть именно такой, то есть это на талии должно быть свободно, вот здесь ничего не должно давить. И я сделала копию, оно разве, говорю, отличается? Но есть такой момент, естественно. Поганый настрой был у тієї жінки. Да, и я понимаю, что я... Прежде всего смотрю на человека. Пусть я буду тысячу раз права. То есть, знаете, как бывает, ну вот надо так сделать. Хочешь, ты это знаешь. Переробим. Да. Я говорю, вы приходите, я говорю, давайте посмотрим. Потому что вот эти моменты, когда говорят, спинка стоит парусником, я понимаю, что если женщина станет вот так, она так не живет. Она это просто вошла в роль в какую-то, понимаете? Обычно мы все с детства, я наверное, слегка... Я не уявляю, как вы працюете, Наталья, справді. Я розумію, скільки там може бути нюансів. Море. Як подивитись і так посадити ідеально, фасон зробити той, який вам підходить, да, щоб да, людина залишилась задоволеною. Да, я буду корректировать до тех пор, пока робота. Я не увижу улыбку на лице, и человек, я это вижу, просто вызывает там радость какую-то, и ты сам получаешь от этого удовлетворение. Ну, ця жінка залишилась потім задоволеною. Да. Ну, довелося. Да. Ну, ніяк, інакше ніяк. Ні, ніяк. Наталі, я знаю, я що ви насправді шиєте не лише легкі речі, а у вас є і ще і верхній одяг, і пальто у вас теж є. Ви багато чого шиєте? Да, багато чого, но в основному, звісно, я не сильно держу акцент на пальто. Да, я це вмію робити, но в основному все одно це робота більше з легкими тканями. Хоча от в цьому сезоні, наверное, после отдыха вот я решила, да, онлайн-режим, вот нужно было индивидуального пошива, как вы понимаете, на карантине, ну, практически нет, кроме там ремонтов необходимых. Вот я решила вводить как бы базовые футболки, трикотаж, и наряду с этим, вот почему я говорю после отдыха, когда поднялись горы на экскурсию, мне было прохладно, и пришла идея шить еще утепленные спортивные костюмы, такие как там с начесом, вот сейчас модно, да, свитшоты, худи, и я начала там, ну, изучать, смотреть. Вы экспериментуете много, у вас да, такие интересные формы, вот мне дуже подобается ваш підхід. Тобто це не просто якісь, ну, простенькі речі, а вони ексклюзивні завжди. Тобто, що б вони зробили, і ви ставитесь до своєї роботи дуже відповідально. І люди, звичайно, будуть задоволені. І якщо вони розуміють, що це з душею зроблено, що тут вкладено тепло, що людина розуміє, як треба пошити. Коли оцей шовчик, він настільки охайний, що людина його не помітить, оце вже все. Це успіх такої роботи буде завжди. Бо
тут головне, знаєте, не десь взяти ту партію, коли відшивали і ніхто не звертав увагу, да, навіть знаєте, на недоліки. Так, навіть не популярна зараз. Да. Наверное, зараз тут більше от якби зміна чогось нового, якихось нововведень. Це навіть інтересно, це украшає життя мою і, звісно, заказчиків. Як вистояти в такий економічно складний час? От що швеї придумують? Як ви виходите з ситуації? Ну, от в онлайн-режимі починаєш обучатися онлайн-продажам, тому що, наприклад, вот я считаю, что фасоны оверсайз, они, кстати, очень кстати к нашему времени, потому что по некоторым параметрам, например, объем груди, объем талии и бедер, плюс просто необходимая мерка, длина у всех рост разный, длина там рукава, изделия и длина брюк. Я по вот таким меркам шью именно спортивные костюмы. Там трехнитка, там футер с начесом и точно так же трикотажные изделия, футболки. То есть то, что я могу гарантировать и качество, и посадку. І ось, це найголовніше, бо для українських жінок, у яких ідеальні фігури, які так гарно виглядають, їм важливо ще мати ту кравчиню, яка знає точно, що їм потрібно. Тобто вона вирахує їхній зріст, довжину ніг, об'єм грудей і довжину рук, звичайно. Тобто ми розуміємо, що для нас найкращий одяг буде пошитий нашими кравчинями. Я дуже дякую вам, пані Наталі, що прийшли сьогодні до нашої студії. Насправді, це дуже добре, що ми маємо ось таких людей, які нас можуть вдягати, вдягати гарно і якісно. Дуже хочеться, щоб українських таких швачок було більше. І справді, щоб ми потім пишалися тим, що є наші ексклюзивні речі. Тож, шийте, шийте у задоволення. Спасибо. Всім нам хочеться побажати гарного, вдалого дня. І зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення.